Желаю мира и приятного просмотра. С вами Скоборовский. И сегодня, друзья, я хочу съездить к бабушке в деревню и проведать ее, потому что идут новогодние праздники, а я хочу ей привезти гостинство. Так что, друзья, поддержите меня лайками, запасайтесь вкусняшкой, пишите комментарии. И всем, друзья, приятного просмотра. А я буду бежать в супермаркет делать свою закупочку. Так, в общем, заехал в супермаркет. И смотрите, первый отдел — это хлебный. Давайте возьмем, что у них есть свежее, а у них походу все свежее. В общем, давайте возьмем батон и пол украинского. Батон здесь по 14,45, украинский 9,80 за половинку. Дальше идет отдел сладостей. И я хочу взять торт какой-то праздничный. Друзья, давайте возьмем вот такой вот красавец, новогодний. Выглядит он очень красиво, посмотрите, какой здесь снеговик. В общем, возьмем, попробуем этот тортик. Друзья, хорошо, что я далеко не ушел. Посмотрите на дату. 28.12 написано, что использование 5 дней. Сегодня у нас, ребят, 2 число, 6 день. Его должны были списать. Почему он здесь продается, я не знаю. Магазин недобросовестно относится к покупателям. Потому что этот торт уже надо списывать, а я его чуть ли не купил. Вот нашел вот такой вот пражский, 2 сечня. Берем вот этот вот торт. Так как тут сотрудников нет с этого отдела, торт этот мы тоже забираем, отдадим администрации, чтобы они не торговали просрочкой. Возьму, ребят, крылья куриные за 44,95, на них сейчас акция. Так как целых куриц нету, давайте еще захватим ножки куриные. Вот такую вот гомилку возьмем, только давайте посвежее возьмем. 0,5, везде 0,5, в принципе, мясо свежее. 53,95 за упаковку. Берем. Здравствуйте. Да, а вы на тортах? Да. А тут у вас вот просрочка, я его забрал. В общем, можно, спешите, да? Да. Спасибо. Кстати, а нет у вас таких, точно таких же? Нет. Нету? Да. Новогодних. Я хотел новогодний просто торт. Поставка будет сегодня у нас четверг. Угу, я понял. Также бабуля меня просила взять блинчики. Тут есть вот такие вот по 19,90. И есть подороже, вот такие вот за 30-20. Возьмем упаковку. Далее тут еще есть вот такие вот сладкие с вишней и с шоколадом, 28-25. Тоже скидываем. Еще я хочу взять наггетсы, 39,60. Берем упаковку. Потом еще можно взять вот такие вот котлеты за 74,90. Закидываем. Тут еще есть рыбные палочки. Можно взять упаковку, 36,40. Далее колбаса ликарская, ребят. Вот такие вот упаковки стоят 139,90. Давайте возьмем вот такую вот рульку. Здесь кило 142. Да плюс-минус на 150 гривен. И так как бабуля очень сильно обожает вот эти вот сырки плавленые, давайте возьмем несколько штучек. Давайте возьмем штучки 4. И также надо взять обязательно свежих овощей, потому что у бабули огурцов точно нет. Они здесь 49,50. 580 грамм. Огурцы обойдутся на 29 гривен 11 копеек. И, ребят, вот здесь вот есть помидоры. Обыкновенные 57,50. Кнопка на весах 123. Давайте взвесим. Нажимаем. На 41 гривну 17 копеек помидор салатный обойдется. И также можно взять бананов. Бабуля их любит. Сколько они тут? 29,50. Свежие, кстати, это хорошо. Почти килограмм на 24 гривны 90 копеек. Бананы обойдутся. Также бабулька заказывала слабосоленый оселедец. Давайте возьмем вот такую вот рыбеху. 15 гривен 45 копеек. Закидываем ее в 2 пакета, чтобы она не протекла. И также бабульке нравятся вот эти вот мятные конфеты по 52,79. Они, кстати, норм помогают, если болит горло. На весах кнопка 8. На 14 гривен 68 копеек. Возьмем упаковку ромашек. 89,47. Закидываем. Далее хочу взять рыбный консерв. Возьмем сардину. По 30,20, смотрите, их разобрали, значит, хорошая упаковка. Потому что бывает, берешь рыбу, а там чисто вода. В общем, берем 2 вот такие вот упаковки. Банку шпрота возьмем за 26,94 в подсолнечном масле, 150 грамм. И еще хочу взять кукурузы. Возьму вот эту вот за 17,90, она, в принципе, неплохая и дешевая. Можно даже 2 банки взять. И также хочу взять бутылку пепси-колы 9,50, но она не какущая. Имбирь, она ужасная. В общем, возьмем обычную, стандартную, за 13,75. В принципе, я взял все, что мне понадобится. Все необходимое, друзья. Также, чтобы вы понимали, я еду своим ходом. То бишь, сейчас буду ехать на вокзал, маршрутка. А там в ногах особо места много нету.
поэтому хоть бы я вот это вот все уместил там. Так что поехали на кассу, рассчитаемся, посмотрим, сколько составит моя закупка. Рассчитался, ребят, за продукты, и закупка у меня составила 1147 гривен 75 копеек за все продукты. В общем, сейчас буду упаковывать их, и будем отправляться на вокзал в маршрутку. В общем, уже трогаемся. Короче, людей очень много. Маршрутка полностью забитая. Ну, все-таки хорошо, я хоть сижу. Все, ребят, я зашел, бабулька двери не закрывала, специально для меня оставила. Пошлите ее встречать. Бабулька, привет! Зайчик, я, привет! Бачишь, с подарками! Ай, спасибо! С гостинцем, можно сказать. Ой, что там, как дела? Хорошо. Давай. Что ты заскучала? Что ты думаешь? Заскучала? Ой, ты моя... Что, как дела? Хорошо. Ты мне двери оставила, да, не зачиняла? Да. А, я так замерз, я не знаю. Зачиняй. Холодно страшно. Холодно, вже рукавиць. Да, капец. А веранду зачинив? Замикнув, да. Замкнула? І замкнув, конечно. Вот хорошо. Все, це все їжа, бабуль. А? Це все їжа. Да. Да. Все. Тортик. Ой, спасибо. Да. Шоколадных конфет. Ага. І так. Це що? Це нагітси. Це, короче, куриця жарить, котлетки. Це котлетки. Ага. Котлетки. Це млинці, ти заказувала. Ага. Це на салат огурці, помідори. Тобі ж такого нема? Ну, да. Я ж говорю, картошка є, а такого нема. Да, я жарила я картошку. О, зараз будемо сидіти кушати. Ага. Це кукуруза. Мамка моя, скільки ти грошей у тебе? Трошки щось викину. Це сирки, ти любиш? Ага. Так, це шпроти. Може бутерброди зробити. Ще щось. Оселедець ти заказувала. Ага. Тоже й взяв. Так, це ще не все. Далі, банани. Я взяв таке все, щоб підійшли. Це куриця, це крия. Я хотів цілу взяти, де не було. Так, кока-кола, це пепсі-кола. Так, ковбаса варенка. Угу. Коротше, я тобі запасу привіз. Добре ти. Батон, півукраїнського. Так, ой. Потім млинці, це вишня і шоколад. Оп, потім це що у нас? Це котлетки. Котлетки опять. Так. І опять ще рибні палички, теж, типу, котлетки рибні. Воно розтає. Так, да, воно розтає, його треба кудись, щоб не розставало. Так. Ну і, відповідно, я взяв тортик, щоб нам почаївати. Ага. І день будеш? Завтра? Ну, завтра буду, так. Да. Післязавтра поїду, так. Да. Позавтра, позавтра поїду, так. Да. А що так? Що? Ну, треба їхати, бабуль, працювати. Да. Ти ж знаєш. Так, це давай куди відносити? Це на... На столі розставити. В веранді, так? Да? Так. Хорошо. Я його буду... Давай. Вирівати. Хорошо. Тоді я зараз віднесу. Давай. Знаєш, давай. Оце я, ну, встав, я взяв це його. Ну так туди його, то, да, правильно? Так, да, так. Да. Давай. Так. А тут прохладно, кстати. Да, да, ага. Ти вже навіть покушать приготовила, да? Що? Покушать приготовила, картошечку? Да, да. Молодець. Да. Ой, я за тобою це так вже заскучився. І я ж воно... Тоже заскучилась, да? Да, хорошо. Подумай. Правда, замерз страшно. Да? А, побрився. Побрився, бачиш? Хорошо. Гарний? Молодець, гарний. Нравлюсь? Хорошо. Ага. Хорошо. Так, в общем, надо розбуватися, тому що ноги замерзли страшно. Ти, да. Трошки, а, ти в тому... А я в двох носках, но я не знаю, що так холодно. Ну, візьми мої. Може, за того, що спарилась в ботинках? А наш порозуваєшся. О, а вони холодні потрохи? Ну, ой, холодні. Да? Да. А, слухай. Що? А ти, але ні, нема тут моїх. Ти будеш зутий. Ти не розуваєш. Не, подожди. Зараз, я зараз зігріюсь.
Сейчас я порастираю ноги. Каті частенько кругом. Диви, я жута ходжу. Да? Да, і ти вздувайся. Щоб хоч гриба не було. Бо наш морг мами і то. А будь-будь. Сейчас, сейчас. Я порастираю. А, щас мені якийсь. А, як не мою. Мерз та холодно. А маршрутка це... холодно, страшно. А шо ти, шо не топиться. Ти не так как? Это мои все зимние ботинки. Да? Да. О. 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 Ого. Подруга. Ой, боже. Ой, боже. Ты же дуже змерз. Да. Тут, где я сплю, там я носки так. Не, вот, так сейчас я тут зимнюсь. Ноги ледяные. Ну да, то ты так змерз, так тому холодно. Де? В маршрутці. В маршрутці, да. Холодно. А мало людей чи бачу. Повна маршрутка. І, я еле вийшов. І через що таке? Змерзла, бідний. І ти там змерзаєш. То ти в чому в Києві ходиш? Чому? Да? То воно ж холодно. Нормально. Та йде ж воно. Я ж не ходжу по зимою. Ну, а по 5 часов. А зимою ти ж ходиш? Нормально. Я согрівся. Да? Де воно нормально? І це тако зимою ходиш і там ого. То там воно ж холодне. Ти ж змерзаєш у Києві, геть у ньому. А немає начо? Ні. А? Ні, я їх купив тільки недавно. А ну, вже, ну, яке воно? Ой, а холодно яке, ой, холодно страшне. Оп, а нічого, нормально. Та де ж воно нормально, сину? Чо? Ах! Воно ж холодне, купляй якесь тепліще. Це ж тако десь сісти чи де-то замерзнути. Так, ладно, все, согрілся. А саме головне ноги. Бабуля, знаешь, почему так? Потому что я раньше приехал на вокзал, ждал там, получается, полтора часа, и ехал 3,5 часа. 5 часов, и из-за этого, конечно, так ноги замерзли. 5 часов на улице, считай. Что там, ходульками ходишь? Что? Ходульками ходишь? Вот этими. Ходишь? Ходишь. Ну, слава богу. Так. Слухай. Да, говори. Ты не взываешь их? Не. То візьми під того, кого? Засвіти і носки там є. Да нормально, тут я ж був. Ні, то так і підшити мама підшила. Тут о, під ліжко. Зайшов. От ці? Да. Угу. Ні. Не ці? Ну, а, ці. Що ми будемо їсти, а що не будемо? Ну, бери зуй. Да. Зуй. Оп. Ай. Каплі в глаза ж привіз. Ага. Так. Такі? Конечно. Тоже такі, да? Самі. Такі самі. Ту ікру забери. А, да, що ти я не відкрила? А я забула зі. Да, я бачу. Забери. Там ікри, я тебе привезу в прошлый раз. Будем на день рождения. Так що? Ну, поклади. Куда, сейчас? Ну, сюди от, де ти будемо чай. Хорошо. О, мене питання. Да? Серьезно. Батя звонит. Ага. А є Сережа? Добре. Конечно. Що це поїхав? Що? Скільки зайшов? А... 15 минут назад. Да. А що це робить? Вона півп'ята всіх приходить? Ні, вона приходить завжди. Пів шостого. Пів шостого. Зараз 15 минут. Вона приходить сюди, я приїжджаю. Ну, в 5 часов я був. Да. А, ну, бачить, трохи... Змерзу ноги дуже. На міру чого? А? Ну, так буде їхати до сих, мої тепли носки йому. Я дала йому в хаті геть. Та, конечно, змерз, бо ще морозу нема, плюсова температура не змерз. А слухай, ці оці його шкарпетки холодні. Ну так воно
вони не зимні, які ж вони. Їх треба зимові купляти, теплі. Ладно, тоді підемо і купимо. Да. Які вопроси? Підемо з ними і купимо. Бо це холодні. А, ну, такі, да. А каже, що стояв довго там на тому, а тоді їхав 3 часа чи 4, та й через то змерз. О, я вірю. Повна маршрутка, а воно змерз. Я сказав. Ну, він ще курточку взяв, маленьку ету. Я не знаю. О, я завжди мене. Тепло не одягати. Тепло, тепло, це ти правду кажеш. Та хорошо, що вона плюс один, а якщо буде мінус 10. Да. Так я... Хорошо, я не буду вас сидати сюди вечора. Вечора. Давай тоді, пока. А, пока. Давай, щасливенько. Щасливенько. Ага. Що ми, бабуй, будемо кушати? Що кушати будемо? Ну, параболіку. Ти її подогріла? Ні. Ні? Підогріла. Хорошо. Тільки... Ну, нажарена вже, так? Тільки дивись, конечно. Тільки дивись, бери так, щоб не та... Що? Вчора не впало. Хорошо. Там на те ще... Нема кришки, так? Да? Ручки немає? Ну да. Угу. Так. В общем, ребят, кушать будем картошку. Так, обстановка. Вот картошечка, сейчас мы ее подогреем. Икру открывать чи не? Шо? Икру будем, не? А, давай, зиму, а я... Да? На твое здоровье. Щоб ти здоровий, щасливий і довго жив, і багатий був, і з Богом жив. Ісус Христос помилував, і що не буде ні хватити суд. Давай. Да. Да. Твоє здоров'я, щоб ти... А це вино, хто мама робила, чи хто? Да. Да? Ага. Ну, що таке? Тільки вони ще сахару сиплять. Чуть-чуть можна випити. Бабулька закусить щось дай. Да? Хорошо. Давай. Да? Тримай. Став. Закусочка. Так, все. Рюмочку забираем. Так, венце тобі. Венце тобі. Трошечки. Ні, трошечки. Хвата? За твоє здоров'я, щоб ти крепкий був, щоб любили тебе всі. Спасибо. Бог тобі допомагає. Давайте, можеш телевізор той виключить? А? Виключить можна? Ні, хай буде, скажеш газ, по чому. Ага, хорошо. І що Соня здорова теж була. Да. І мамі, і тату, і всі родини того. Ну, пробуй. Я теж собі зроблю бутербродик. А ти кажи як, на вкус. Обзор. Ну що? Хороша. Хороша? Угу. Розкажи, як ти Новий рік зустрічала? Хтось приходив до тебе? Хто до мене прийде? А з ким я його зустрічала? Ні з ким? Ні з ким? Хто не приходив? Ну, я не змерзла. Ні, взагалі тепленько вже. Там вже дуже холодно, там мінусова температура маршрутки. Каже, батько, ти на стіл накрила, накрила, каже, барабульку жарила. О, молодець. Так. Да. О, Таня. Це ще не останнє звестя. Це вже буде. Так. Да. Я думаю, щоб знати, по чому те. Дай ще вино, щось не бере мене. Не бере? Щас дам. Держи, держи, бабуся. Я собі мало. Лив. На тобі ще. У мене є. На, я ще. Є, є, бабуль. Okay. Пий. Якщо випивати по 50 грам, то це дуже полезно. Коров ганяє, якщо по 50 грам. Я знаю. А якщо злоупотребляти, то буде погане діло. Ребят, в общем, будемо зараз розбиратися, роздіватися, віддихати з дороги. Бабулька ще доїдає торт. Що ти скажеш моїм зрителям, людям, які смотрять мої відео? Що? Спасибі, синок у мене такий. Дорогий, любимий. Внучок. Внучок. Що мені понавозив стільки їстивного. І я дуже благодарна йому.
і люблю його, і дуже він добрий, і мені все допомагає, щоб він геть і вам, людям, був такий добрий, як мені. Спасибо, цілую його. Мені дуже приємно. Мені дуже приємно чути тебе. Да. І дуже хорошо, що я маю внучка такого любимого. Він, з маличку я його гляділа, а тепер він мені дачу дає все, що треба. І він повинен і людям бути добрий, хороший, бо дуже він добра людина. Спасибо. Усім повинен людям бути хороший. І спасибо, цілую його. Давай, давай. Спасибо. Так що, ребятки, в общем, будемо зараз відпочивати з дороги. Ставте лайки, пишіть ваші коментарі. Всім, ребят, пока. А ми будемо відпочивати.